Його можна навіть вважати певним чином героєм, який не побоявся, тому що багато, як говорив Олександр Довженко, що сміливі завжди мають щастя, але як ми бачимо, що Музичко, будучи сміливим, він не здобув того щастя, тому що він ради через свою сміливість він втратив своє життя. Чула, що дядько подорваний трохи, якби такий. Ну, в плані хорошим, що якщо тронуть, то, знаєте, і гори зірва, а в принципі патріот. Позитивно ставлюся, так як і чеченці воюють на нашій стороні проти російських окупантів, так само і Музичко воював на стороні Чечні. На мою думку, він був занадто радикальною людиною, хоча на той момент методи його були, я вважаю, що такі, як потрібно. Це, не знаю, там на боці, кого він воював, але то, що він воював, це загальновідомий факт. Я вважаю, що це була людина, яка просто заважала тим, хто його брав, а хто його брав, то ніхто не знає. Милій Україні, подивися, мила Україно, яка є руїна, плачуть матері всі рідні, батьки, діти плачуть. Хто загинув за Україну, правди не побачуть. Посмішки зникають на устах, рідну матір не впізнати, бо загинув ти за Україну, дорогий мій рідний брате. Скільки будемо молитись і просити ворогів, та не хочу зупинитись, не жаліють ні своїх, ні наших синів. Зупинися, наш сусід, ти для нас був рідним братом, а тепер змінилось все, став для нас ти вбивцею заклятий.